їдемо ми до хлопців в Бахмут. Прикриваємо нашу піхоту, яка на передньому рубежі, для того, щоб і зупинити наступ, чи почати розпочати контрнаступ. Ну, тобто це все не відбувається без підтримки артилерії, яка в нашому батальйоні є, тобто це є наші міномети. Там вже давно гаряче. Як ми приїхали від початку, в принципі, обстріли не припиняються ні вдень, ні вночі. Тут, в принципі, всюди небезпечно. Тут немає такої ділянки, де ти просто можеш проїхати собі там вільно, спокійно і не думати про те, що там нічого або не прилетить, або не зацепить і так далі. Ну, дякувати Богу і нашому командуванню, у нас є можливість ротацій. Тому що деякі сидять взагалі безвилазно, там по 2-3 тижні, наприклад, на позиції. У нас є можливість мінятися, тобто хлопці міняються. 3-4 дні відбувається ротація. Причому тут прийдете до ночі сидіти, випустити. Там ми одного разу загнали типорів цей в будинок, тримали їх, за скільки я 82-кою там тупо будинок розбирав. Ну і що, хтось вийшов з того будинку чи ні? Так. Ну зайшло, я ж тоді писав, зайшло 10, вийшло 2. І одного несли. Так, ну зараз ми знаходимося хлопців в Бахмуті, якраз на вогневій позиції. Тобто в підвалі, де в принципі хлопці є облаштовані умови для перебування. Тобто тут вони безпосередньо чекають на вказівки, цілевказання і так далі. Тобто є можливість поїсти, передихнути. Так, тут в мене невеличкий командний пункт, тобто планшет, рації, зв'язок з командуванням, зв'язок з хлопцями на вогневій, Starlink, інтернет, тобто тут безпосередньо я визначаю, отримую цілі. Визначаю, розраховую всі необхідні установки і безпосередньо по раціях керую розрахунком. Від нас до ворога, до найближчих позицій, по яких ми працюємо, 1600 метрів. Так, ми раніше були ближче, на жаль, вони просунулись, тому нам прийшлось відступити. Тут нас... Тут у нас такий маленький склад нашого БК, щоб воно не відсирівало, бо на вулиці його тримати не можна. На вулиці воно і порохові пучки, і вишибні, і підрівники, вони псуються, вони не люблять вологу, тому воно все зберігається тут, готується, ведеться облік і безпосередньо вже несеться на вогневу позицію під час роботи. Це порохові пучки, які відповідають за дальність. Тобто тут є основний заряд, який запускає міну, а є додаткові, і кожен з них додає їм відстані. Вони називаються як зарядами. Тобто основний, перший, другий, третій. Саме ця міна з трьома пучками стріляє на 3 кілометри. Це 82-й калібр. Є і до 5. А це вже, наприклад, це зразок натівської міни. Тобто вона вже... Ну, в неї вигляд кращий, просто візуально, так? В неї йде зразу навішані всі пучки, теж пластикові, вони захищені, воно знімається. З нею майже ніколи, ну, на моїй пам'яті, не було жодного аборту. Аборт – це коли міна не вилітає, її треба діставати зі ствола. Розліт осколків, по факту, в неї до 25 метрів. Тобто це, в першу чергу, протипіхотна зброя. Але, в принципі, легку техніку теж можна гарно підбити. Гуд 3443, приціл 674. Плюс. Гуд 3443, приціл 674. Заряд третій. Тільки дивіться, там базовий заряд рахується як перший. Тобто третій заряд – це два пучки. Фіксуй, добре є. Трошки проводнення. Я ж казав, це не обов'язково. Край ліво. Край ліво. Забагато. Ще. Я готовий на основній. Маю ще трошки. Не знаю, де ми її взяли. Ну десь ми її взяли. Танго Бороді, ми готові. Плюс-плюс, прийняв, очікуйте. Міномет! Постріл! Відновлення! Відновлення! Добре. Міномет готовий. Відновлення.
Другий. Міномет. Постріл! Відновлення. Молодець, він працював, молодець. Після кожного пострілу в нас плита рухається, ножки трошки вкопуються, його трошки всього веде. Відповідно, всі ці бульки перед кожним пострілом, вони докручуються, довивіряються. Це називається стрільба з відновлення. Тобто є швидкі, коли ти не відновлюєш, а є з відновлення. Ну, до речі, для розуміння, не знаю, якщо комусь цікаво, це є дата виготовлення міни 02-23 року. Тобто це, грубо кажучи, свіжак, і я підозрюю, що цей свіжак – це ті міни, які, по суті, наше Міноборони виготовляє зараз, виготовляє їх за кордоном, але це, скоро за все, що вони є. БК у всіх мало, і ми не можемо його розкидувати просто, щоб лякати ворога. Відповідно, коли є пріоритетні цілі для важких наших братів ствольної артилерії, працюють вони, відповідно, міномети відпочивають. Якщо бачать великі піхотні угрупування, які йдуть на штурм, відповідно, підключаються міномети. Але ми все одно знаходимося 24/7 чергування, тобто ми і вночі працюємо досить часто. В Бахмуті я б сказав, що кожен день дуже інтенсивний. Стабільність психіки людини дуже сильно впливає на те, наскільки змінить його війна. Тобто, якщо він має сильний стержень всередині, то, в принципі, він може загартовуватись, він може ставати сильніший, жорсткіший, можливо, в якихось питаннях. Та? Але так, щоб його зламало, ні. Я, напевно, самому по собі тяжко сказати. Коли я повернусь додому, я думаю, мої рідні мені скажуть, яким чином і в яких моментах я змінився. Так, якось воно так.